Вітання всім нашим глядачам. Найактуальніші новини 6 листопада вже готові до вашої уваги. В студії працює Яна Шершун. Сьогодні у випуску. Вбивство на АЗС. Судове засідання. Дочекалися. Ремонт басейну. Вітали. 100-річний ювілей. Свято молодого вина. Закарпатське божоле 2019. Традиційно починаємо з подій на Сході. 5 листопада збройні формування Російської Федерації 7 разів порушили режим припинення вогню. Противник обстрілював позиції підрозділів об'єднаних сил із заборонених мінськими домовленостями мінометів, калібру 120-го, а також гранатометів різних систем та стрілецької зброї з великокаліберними кулеметами включно. Поранень та жертв внаслідок обстрілів серед військовослужбовців об'єднаних сил не зафіксовано. П'ятьом високопосадовцям Міністерства оборони, які причетні до закупівлі неякісних бронежилетів «Корсар» для Збройних сил України за завищеними цінами оголосили підозру. Слідство встановило, що у дощових умовах закуплені бронежилети 1-4 класу захисту прострілюються. Про це повідомив Роман Труба на брифінгу. Слідчі встановили, що пластини бронежилетів не оброблені, також не проводились балістичні випробування. Усі високопосадовці знали, що бронежилети не відповідали технічним вимогам. Встановлено, що Міноборони закупило 20 тисяч бронежилетів вартістю 176 мільйонів гривень, однак 7 тисяч бронежилетів виявилися бракованими. Загальна вартість збитків склала 61 мільйон гривень. За даним фактом, п'ятьом посадовим особам оборонного відомства було оголошено підозру за частиною 2 статті 28 частини 3 статті 426 «Бездіяльність військової влади», здійснена групою осіб за попередньою змовою Кримінального кодексу України. У лютому цього року Мукачево сколихнула новина про жорстоке вбивство юнака на місцевій АЗС. Наразі в цій справі тривають досудові розгляди. Вже вдалося допитати потерпілу та ряд свідків. Деталі засідання за мить. У Мукачівському міськрайонному суді відбулося судове засідання у справі розбійного нападу та жорстокого вбивства на АЗС у Мукачеві, яке сталося у лютому. Колегія суддів, прокурор та адвокати вже допитали потерпілу пані Ларису, єдиного сина якої вбили. В 6:09 і в 6:10, от по 6 годині, то небагато прийшло часу, я ще його запитала, як ти? Він каже, я вже перевдягаюся, напевно, буду все закривати, як от вони в шефові прийдуть, мене відвезуть і я їду в спортзал. Та, на жаль, це був останній дзвінок від сина. У наступному жінці вже повідомили, що її сина вбили і АЗС, на який він працював, пограбували. Не для того я свою дитину ростила, щоб якась групіровка, я інакше їх назвати не буду. Це не є офіційна структура, яка могла охороняти, забирати життя і здоров'я чи збирати податки. Якщо їм не вистачало ті 3400 на молоко і на вечерю в елітному ресторані після Мукачка, треба було піти до мене, як їм, напевно, дам. Один із свідків розповів, що заправник на цій АЗС не міг просто так ходити територією. Щоб той вийшов із службового приміщення, його або мали викликати на вулицю, або міг прийти хтось із знайомих. Тобто, ймовірніше всього, нападники знали вбитого і тим паче знали, де розташовані камери і як варто поводитись на цій території. Я працював на цій фірмі, я знаю, що там двері не відкриваються просто так, лише відкриваються в тому случаї, якщо ж хтось кличе, він його мав бачити в камері. Перед тим камера почала щось несправно працювати, вона не записувала, але показувала саму картинку. Показувала картинку, яка давала іменно на будку, на вход, на вікно. Значить, вони мали стати, я собі так, як я собі думаю, що вони мали стати, де він їх не бачив. І мали його покликати, його звати, його кличку, як його кличуть. Прокурор допитав у залі суду чоловіка, який у той вечір бачив підозрілих хлопців, які втікали зі сторони АЗС. Як виходили на сходах, ми побачили, що двоє хлопців пробігають там із цього, як його, стадіону, пробігають і перескакують паркан. За словами свідка, хлопці сіли в автомобіль і поїхали, але навздогін за автівкою біг ще один хлопець. Наразі ж на лаві підсудних двоє. Ще двох оголошено у розшук. Один із підозрюваних визнає свою провину. Так як ми чули, сьогодні суд запитав і одного, і другого підозрюваного.
Бондар Данишевський не визнає свою вину і, відповідно, не визнав цивільний позов. Інший підсудний визнав свою вину в тому, в чому був зачитаний прокурором обвинувальний акт. На наступному засіданні 8 листопада допитають інших свідків, після чого перейдуть до письмових доказів. Служба безпеки України викрила заступника голови Ужгородської міської ради на масштабних зловживаннях. Співробітники спецслужби встановили, що у 2014 році, будучи членом земельної комісії міськради, посадовець оформив на підставних осіб 3 земельні ділянки загальною площею 0,3 гектарів. Пізніше землю було протиправно передано у розпорядження його дружині, яка влітку цього року продала її своєму знайомому за 1 200 000 гривень. Станом на 2014 рік на посаді заступника міського голови Ужгорода перебував Василь Гомонай. Вирішується питання про оголошення заступнику голови міськради підозри у вчиненні злочину. Україна та Польща домовилися про видачу українським перевізникам додаткових дозволів. Таким чином, черги на кордонах, що виникали здебільшого через ці дозволи, можуть суттєво зменшитися. Як написав міністр інфраструктури Владислав Криклій у своєму Фейсбуці, це стало можливим після його зустрічі з міністром інфраструктури Польщі Анджеєм Адамчиком. В результаті перемовин у листопаді для стабілізації ситуації українські перевізники додатково отримають 5 тисяч польських дозволів та 10 тисяч дозволів з попереднього обміну на 2020 рік, але ними вже можна буде користуватися у 2019 році. Обмін дозволами будуть проводити виключно на дзеркальних умовах. Крім того, 7 листопада мають визначити процедуру оформлення цих додаткових польських дозволів. Басейн гімназії на вулиці 8 березня в Ужгороді відновлять. На його капітальний ремонт, згідно з кошторисом, треба понад 9 мільйонів гривень. 8 виділять з Державного фонду регіонального розвитку, решта дофінансують з місцевого бюджету. Роботи вже стартували. Про це на брифінгу журналістам розповіли в Ужгородській міській раді. На що підуть кошти і коли очікувати здачі об'єкту в експлуатацію, знає Ірина Ковальчук. 25-метровий басейн Ужгородської класичної гімназії на вулиці 8 березня – найбільший та один з двох комунальних басейнів міста, який не ремонтувався чверть століття, таки відремонтують. Басейн, який збудований з моменту запуску гімназії, і він, на жаль, ця чаша розвалилася, і він зараз є непридатний. Відновлення басейну важливе не тільки з огляду популяризації плавання, а й дозволить проводити спортивні змагання, адже тут є можливість дотриматися стандартів для організації чемпіонатів міжнародного рівня. Ремонтні роботи вже стартували. Влаштування нової чаші басейну, так як після демонтажа виявилося, що чаша дана не придатна тільки для облицювання. В зв'язку з чим необхідно виконати роботи з влаштування нової чаші. Буде замінено повністю всі вітражі, які будуть відповідати за енергозбереження, за енергоефективність. Відповідно, перепланування допоміжних приміщень, це санвузли, душові, відповідно до норм. За підрядником здійснюється нагляд, аби, як і обіцяно, капітальний ремонт виконувався відповідно сучасним технологіям, державним будівельним та спортивним стандартам. Ну, в зв'язку з цими додатковими роботами, які виникли, що неможливо було врахувати під час проєктування, на 90% роботи в даному році будуть виконані, а після коригування проєктно-кошторисної документації, думаю, в 2020 році до травня місяця ми повністю завершимо проєкт капітального ремонту. Загальна кошторисна вартість проєкту з капітального відновлення басейну – 9 з гаком мільйонів гривень. Левова частка – це 8 мільйонів гривень, виділено з Державного фонду регіонального розвитку. Решта – із міського бюджету Ужгорода на умовах співфінансування. На Закарпатті 40-річний угорець намагався перевезти через кордон 480 пачок безакцизних цигарок. Опель під керуванням громадянина Угорщини викликав підозри прикордонників. Приховати тютюнові вироби іноземець пробував, запакувавши ними усі 4 ходові колеса транспортного засобу. Наразі на правопорушника складено протокол, а сам чоловік позбувся не тільки контрабандного тютюну, а й свого авто. Сума оцінки вилучених предметів наразі встановлюється.
Протягом січня-жовтня 2019 року закарпатською митницею ДФС перераховано до державного бюджету майже 6 мільярдів 157 мільйонів гривень податків та митних платежів. У порівнянні з аналогічним періодом 2018 року скарбниця збагатилася на 1 мільярд 532 мільйони гривень або на 33% більше. Зокрема, тільки протягом жовтня поточного року до бюджету закарпатська митниця спрямувала 775,5 мільйонів гривень, що на 102% більше орієнтовного індикативного показника. Народний депутат України Василь Петьовка звернувся до голови Закарпатської ОДА Ігоря Бондаренка з проханням залишити Тячівський та Рахівський райони як дві окремі адміністративні одиниці. У випадку реорганізації районів виникне ряд ускладнень для їхніх жителів. До прикладу, 87,5% населених пунктів Рахівського району мають статус гірський. Тут складні особливості рельєфу, що значно ускладнює роботу рятувальних, медичних та інших служб району. У випадках настання більшості надзвичайних ситуацій природнього типу доступ та проїзд на більшу частину території Рахівського району зі сторони міста Тячів призупиняється, що унеможливлює проїзд, надання кваліфікованої медичної допомоги та проведення рятувальних робіт. Відстань від верхніх кущів Рахівського району, наприклад, від селища Ясінян до Тячева – більше 100 кілометрів. Отже, витрати часові та фінансові жителів району стануть більш ніж відчутними. Тому йдеться у зверненні Василя Петьовки до Ігоря Бондаренка при формуванні нового адмінподілу варто враховувати соціально-економічні, етнічні, історико-географічні, демографічні, географічні та інші особливості краю, а також побажання жителів району. До уваги жителів Мукачева 7-8 листопада 2019 року на базі обласної дитячої лікарні за адресою місто Мукачево, вулиця Івана Франка, 39, проводитиметься консультативний прийом дорослих та дітей міждисциплінарної групи фахівців ДУ Національний інститут серцево-судинної хірургії імені Амосова та відбір хворих на оперативне лікування у цей заклад. Прийом проводитимуть за попереднім погодженням районного чи обласного кардіолога, дорослі та діти, щодо потреби в консультації спеціалістів ДУ Національний інститут серцево-судинної хірургії імені Амосова, інформує відділ охорони здоров'я. Всесвітня організація охорони здоров'я прогнозує на території України на сезон 2019-2020 років циркуляцію двох небезпечних штамів вірусу грипу. Спеціалісти вважають їх небезпечними, тому що останнім часом вони сильно мутували, тому в людей немає до них імунітету. Вірус А Канзас та вірус А Брисбен турбуватимуть українців цьогоріч, однак тим, хто вже вакцинувався, перейматися не варто. Медики наголошують, що щеплення – єдиний спосіб захиститися від грипу. Воно допоможе уникнути довготривалого лікування та можливих ускладнень. Рада підтримала у другому читанні законопроект номер 1150, який передбачає штраф за порушення правил перевезення дітей. Якщо дитина буде їхати в таксі без автокрісла, то штрафуватимуть водія, а не батьків. Перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький пояснив, що саме водій має забезпечити фактичне дотримання правил перевезення дітей. Поліцейський додав, що впровадження штрафів зумовлено кількістю смертельних аварій на дорогах за 9 місяців 2019 року. У ДТП в Україні загинуло 126 дітей. Більшість з них в момент аварії перебували в авто. Зарплати всіх освітян повинні зрости на 9% вже в наступному році. Також вчителі зі стажем роботи до 10 років отримають заохочувальну виплату в розмірі 10 прожиткових мінімумів, тобто 21 тисячу гривень. Про такі виплати було анонсовано на урядовій прес-конференції, де презентували державний бюджет на 2020 рік. Планується, що таку додаткову виплату отримують трохи менше 74 тисяч працівників сфери освіти. Зазначимо, що молодий вчитель 2019 тому році в середньому отримує майже на 3 тисячі гривень в місяць менше, ніж його досвідчені колеги. Сторічний ювілей відзначив ще один закарпатський довгожитель. Москаль Іван Дмитрович за життя побував на війні, важко працював та найголовніше – створив велику дружню родину. Завітали на ювілей і наші журналісти, тож далі більше.
Іван Дмитрович – закарпатський довгожитель. Цього року йому виповнилося 100 років. Чоловік прожив насичене життя і найголовніше створив велику дружню родину. Дітей у пана Івана 5, внуків 24, правнуків 53 і 12 праправнуків. Він ходить, він займається ще по господарству. Ми займаємо, у нас сільське господарство, ну як домашнє огородництво, кукурудза. Очищення кукурудзи, то ніколи не проходить без нього, то його улюблене заняття, тому що він є задоволення. Ми тут недавно займалися, і він як присів із нами, поки все не закінчили, він не відлучався. Він то з таким задоволенням. Життя у родини пана Івана не завжди було безтурботним. Як розповідає дочка, жили досить бідно. У нас було шестеро, п'ять дівчат, брат один. Ну що вам, що розказувати про родину? Ну, жили важко. Працювали важко у ті роки, що я запам'ятала. У лісу робив, лісорубом. Він сам обійшов, у лісу робив, а потім, вже як я вийшла заміж, вже мій чоловік ходили по сезонах, по Україні. На Україні вони робили. Ну, та грошей не було, це робили за зерно. Зерно привозили. Пан Іван навіть був на війні. Всі роки вдома його чекала жінка. І зохрани мене, Бог, і збойнуть, в своїй здорові на війну. І восім ще вернув, яким пішов на війну, таким ще восім вернув здорові. Що не ще і кулька не поранила. Бог не зохраняв, Бог, як. Ну, кожен ходив, всім ще Бог молив. Рідні вважають, що таке довголіття передається у них в родині генетично. Він мені розказує, питала про його батька. Він каже, що батько теж помер у нього десь під 100 років, за 90 було далеко йому. Ну, він йому якесь генно, чи як воно передається з генами, що такі довгожителі. Да? Тому що якщо батько, і племінниця 95 років, і в тої племінниці ще брат 90 років живий, і діду 100 років. Але усе життя, і особливо зараз, пан Іван дотримується режиму. У нього режим, харчується, в нього завтрак, обід, вечеря, посидіти там, трохи телевізор подивитися з нами, поспілкується, сюди-туди, ну такий соціальний ще активний чоловік. На 100 років, я кажу, що дуже відносно. Теплими словами та цінним подарунком привітав з ювілеєм чоловіка і народний депутат України Василь Петьовка. Шановний Іване Дмитровичу, дозвольте мені з нагоди вашого ювілейного такого свята привітати вас з вашим днем народження від імені народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. Бажаємо вам здоров'я, миру, добра, благополуччя, родинного тепла, затишку і ще зустрітися на слідуючий рік. Дякую, спасибо вам. Аби з собою такі годи прожили, як я впосла, усім бажаю Бога. Свято молодого вина «Закарпатське Божоле 2019» пройде в Ужгороді з 15 до 17 листопада в культурно-історичному центрі «Совине гніздо». Про особливості його проведення та цьогорічну програму розповіли журналістам на брифінгу в міській раді організатори. Чим дивуватимуть відвідувачів цьогоріч, знають мої колеги. Закарпатське Божоле 2019 – традиційне свято молодого вина, яке організовують в Ужгороді вже 12 років поспіль. Цьогорічна локація – культурно-історичний центр «Совине гніздо». Відкриття фесту заплановано на п'ятницю 15 листопада. Вечором відкриття першої бочки на перехресті вулиці Волошина Корзо. Ідея – це Федора Шандора, підтримав активно Олександр Ковач, голова асоціації виноробів Закарпаття. Ми надіємося, що у нас буде і хороша погода, і буде красива презентація, і буде багато туристів, які будуть мати можливість скуштувати цей чарівний напій. Ти в самий депресивний туристичний період нам вдається затягти сюди туристів і наповнювати наші готелі, ресторани. На 3 дні все місто буде в позитивній атмосфері. Це буде свято саме молодого вина, а не старого. Знову ж таки, ми завжди забороняємо всі ті плодово-ягодні сиропні вина, для того, щоб споживач міг гарно і якісно все оцінити. Поціновувачів молодого вина будуть дивувати майже 40 знаних закарпатських виноробів. Обіцяють презентувати і новинки. Вин буде багато, якісних, молодих. Будуть представлені навіть такі новинки, як Петнат. Це вперше в нашому краї виготовлене
Петінал Натурель, по-французьки це натуральне ігристе, або ще його називають селянським ігристим, тому шукайте на фестивалі. Перше до організації фесту долучилося комунальне підприємство «Парк культури та відпочинку під замком», ініціативу відмови від пластику якого підтримали усі учасники заходу. Хочу закупити такі бокали, на них буде наклеєчка «Закарпатське Божеле 2019 рік». Кожен бажаючий може взяти такий стаканчик, заплатити за нього внесок 50 гривень і повернути бокал, і йому 50 гривень повернеться. Тобто, в першу чергу, це для того, щоб не забруднювати навколишнє середовище і зменшити вживання пластику взагалі на святі. Традиційно на святі будуть сировари краю, представники закарпатської кухні, сувенірів та солодощів. Підвали чекають на своїх поціновувачів. Буде що і подегустувати, і закусити, і буде створена гарна атмосфера. Крім того, запланована насичена програма за участі зірок, гуртів «Вандор», «Рокаш», «Анця» та інших виконавців, а також лекції про історію та культуру виноробства краю, винний аукціон тощо. Організатори запевняють, нудно не буде. Таким було останнє повідомлення інформаційного випуску 6 листопада. А вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Сезон грипу. Вберегтися від вірусів. Дух та духовність. Наукова конференція. Наразі це все. Закликаю стежити за новинами на нашому офіційному сайті та підписуватися на оновлення в соцмережах. Всім дякую за увагу. Будьте з ім студіо.